20 листопада у центрі Луганська почали встановлювати новорічну ялинку. Про це свідчить відео, оприлюднене в соцмережах. Каркас почали встановлювати навпроти пам'ятника Леніну. Як зазначили люди, котрі її встановлювали, повністю ялинка має бути зібрана до 19 грудня. Вони також зауважили, що це та сама штучна ялинка, котра була встановлена у центрі міста минулого року.